Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать. Іха та хер'яму проста. Мої руки були впереді. Ке дем боруша на мілішу. І я не мог говорити. Іха та матьяму кліста. Мої глаза були закриті. Ке дем боруша на... І я не мог... На антикришу. Я не мог увидеть. Типота. Нічого. Типота. Нічого. Типота. Нічого. Тело на до. Хочу увидеть. Ехо на по. Є що сказати. Афіше ме. Оставь меня. Аше ме на до. Дай мне увидеть. Афіше ме. Оставь меня. Give me my legs back. Дай мне мои ноги обратно. I had my legs once. Когда-то у меня были ноги. I could walk. Я мог ходить. Look at me now. Посмотри на меня теперь. Я не могу ходить. I cannot walk. Я не могу ходить. Look at me. Посмотри на меня. Сімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім,
28, 29. Danse avec moi. Danse avec moi.